І на завершення випуску 8 березня всі представниці прекрасної статі отримують вітання. Та є чоловіки, котрих також вітають 8 березня. Як живеться представникам сильної статі, які народилися в Міжнародний жіночий день, дізнавалися наші журналісти. Сергій Кузік народився 8 березня. Для батьків хлопця народження сина в таке свято стало приємною несподіванкою. За словами Сергія, його тата завжди з гордістю називає дату народження сина. Завидують дуже багато, особливо дівчатки, що в такий праздник у мене день народження. Сергій розповідає, в шкільні роки він був єдиним хлопцем у школі, який народився 8 березня. Тому кожного року не тільки однокласники, а й вся школа вітала його. Друзі часто дарують Сергію несподівані подарунки. Понравився був мені подарунок. Мені хороший друг подарував букет цвітів. Вот. І мені було приємно. Да. В общем, неожиданно і букет тюльпанів мені подарували. Ще один іменинник – Олег Рахмілевич. Вже звик до запитання нових знайомих, як тобі живеться з такою датою народження. Завжди мені це якби в школі, в інституті допомагало, на самом деле. Тому що ніхто ніколи мене не привлекав особо яким-то приготовленням, ну, у нього вже день народження. Ну, з іншої сторони, всі знали, як-то поздравляли. Обидва чоловіки, і Сергій, і Олег, одностайні в думці, що хлопцям, які народилися 8 березня, дуже пощастило в житті. Але насамперед 8 березня – це свято жінок. Пусть 8 марта буде завжди праздничне настроєння, вдвойне праздничне, тому що завжди рядом є жони, діти, матері. Тому просто, щоб не забували о них в цей день і були щасливі самі. А женщинам я хочу пожелать, значит, верности с мужской стороны, денег побольше, шуб норковых, автомобилей, радости, побольше улыбок, слез и от счастья, вот, ну и светлого солнца, и мирного неба над головой. Сьогодні ми вітаємо всіх жінок зі святом 8 березня. А чоловіків, у яких день народження 8 березня, вітаємо з днем народження. А я хочу привітати і з днем народженням, і з 8 березнем найдорожчу для мене людину – мою маму. Катерина Лисюк, Ігор Дорошенко, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини.